часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Вітаю. Після 10-ї ранку росіяни запустили балістичні ракети по Одесі та області з окупованого Криму. Були чути кілька вибухів. У досвіта Одещина теж була під атакою ворожої балістики. Постраждали двоє працівників транспортного підприємства. Ударили по об'єктах критичної та логістичної інфраструктури. Також обстрілом пошкоджені енергетичні об'єкти, приватний будинок та кілька автівок. А вночі росіяни запускали ударні безпілотники, цілею яких теж була енергетична інфраструктура. Сили ППО збили два ворожі шахеди над Одещиною. Були дрони, потім ворог застосував ближче до світанку, в тому числі і балістичне озброєння, вдаривши по транспортно-логістичному об'єкту, наніс удар якраз тоді, коли там знаходились працівники. І трохи пізніше ворог знов атакував Одещину вже з використанням нових партій ракет. Тут знов удар по транспортно-логістичному об'єкту, тобто методично ворог намагається нищити промисловість і потужності регіону. В ніч на 10 квітня окупанти запустили ударні безпілотники і по Миколаївщині. Уламки збитих дронів впали в Очаківській громаді і спричинили пожежу на рекреаційному об'єкті. Також ворог поцілив по об'єкту енергетики у Миколаївському районі. Там теж було займання, яке згасили. Попередньо жертв і постраждалих немає. Загалом цієї ночі оборонці неба знищили 14 із 17 ударних безпілотників, які росіяни запустили з мису Чауда в окупованому Криму. Також напередодні надвечір сили ППО збили дві ворожі керовані ракети Х-59, якими окупанти атакували Одесу. Ще вночі ворог атакував Південь двома крилатими ракетами «Іскандер-К» та однією балістичною «Іскандер-М». Ворожий удар по критичній інфраструктурі знеструмив Херсонський район. Про це повідомив керівник тамтешньої обласної військової адміністрації. Енергетики вже почали під'єднувати абонентів до мережі. Місцевих жителів закликають не вмикати одразу усі електропристрої. Тіла жінки та її 12-річного сина вранці вивільнили рятувальники з-під завалів будинку в Костянтинівці. Їх шукали майже добу. Як повідомляють правоохоронці, напередодні близько 11-ї ранку російські війська скинули на житловий квартал міста 3,5 тонни керовані авіабомби. Одразу стало відомо про загибель 59-річного чоловіка в одній з квартир. Двох літніх жінок вдалося врятувати з-під завалів. Хлопчика. Не больно? Бабуля, да, тут не больно. Тут не больно? Нет. Нет? Нет. Хорошо. Комфортно? Бабуля? Да. Разговариваем. Хорошо. Если хорошо? Я спрашиваю, отвечаем. Договорились? Рука болит сильно? А что еще болит, кроме руки? Пока ничего. Загалом, упродовж минулої доби російські війська тричі били авіацію по Костянтинівці. Пошкоджені майже 40 багатоповерхових і приватних будинків, навчальний заклад, храм і понад 10 торгівельних об'єктів. Тричі загарбники вчора гатили і по Слов'янську. Російська армія запустила авіабомбу та використала смерчі. Троє мирних жителів зазнали мінно-вибухових травм та осколкових поранень. Пошкоджена адмінбудівля. Чотирма ракетами із РЗРК С-400 окупанти атакували і Дружківку. Потрощені 5 багатоквартирних будинків, дитячий будинок-інтернат, адмінбудівлі та близько десятка автівок. Троє цивільних поранені внаслідок ворожого артилерійського вогню по Красногорівці. Ще один потерпілий у селі Сокіл. За даними обласної поліції, завчора російські війська обстріляли регіон майже 2000 разів. Пошкоджені 80 цивільних об'єктів. Ремонтна бригада енергетиків потрапила під ворожий артилерійський обстріл у прикордонному селі Бачівськ на Сумщині. На щастя, робітники не постраждали, але автомобіль бригади дуже побитий. Як повідомляє Міністерство енергетики, п'ятеро працівників Суми Обленерго виїхали ремонтувати пошкоджену ворожим вогнем лінію електропередачі. Від місця проведення робіт до кордону з країною-агресоркою було близько 3,5 кілометрів, і росіяни відкрили вогонь. За минулу добу та вранці російська армія обстріляла Сумщину 17 разів. Під ворожий вогонь потрапили 6 територіальних громад. Окупанти били з артилерії, мінометів, зенітно-ракетних комплексів С-300, а також ворог скидав вибухівку з дронів. Даних про загиблих та поранених наразі немає.
Росіяни обстріляли прикордонне місто Семенівка на Чернігівщині. Одна людина загинула. Про це повідомили в офісі генпрокурора. За даними слідства, 9 квітня близько 16-ї години ворожі війська з використанням реактивної системи залпового вогню з території держави-агресорки обстріляли центральну частину міста Семенівка, яке розташоване за 12 кілометрів від Росії. 55-річна місцева жителька загинула на місці. Ще один цивільний поранений. Пошкоджені близько 10 будівель цивільної інфраструктури. Західні армії мають близько 100 батарей «Петріот». Про це заявив верховний представник ЄС і зовнішньої політики Жозеп Борель. За його словами, нині Євросоюзу треба більше говорити не про те, як відновлювати Україну після російських атак, а про те, як уникнути такого руйнування. Мовляв, це обійдеться Євросоюзові дешевше. Додам, днями генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг анонсував, що союзники проведуть термінову ревізію своїх військових запасів і, по можливості, відправлять Україні всі, що можуть, системи ППО та боєприпаси до них. Кілька днів тому я розмовляв із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, і він відчайдушно просив 7 батарей «Петріот» для захисту своєї країни. Було б немислимо, щоб ми не могли їх надати, з огляду на те, що західні армії мають близько 100 батарей «Петріот». Проте ми не можемо надати ті 7, про які вони відчайдушно просять. Збройні сили України знищили град, з якого росіяни обстрілювали Очаків на Миколаївщині. Про це повідомили у військово-морських силах і опублікували відповідне відео. На кадрах видно, як українські військові за допомогою FPV-дронів влучають у переносну реактивну пускову установку «Град-П». Також ліквідований особовий склад та сховище боєприпасів. Окрім того, росіян мінус один гвинтокрил К-27. Про це повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Відомо, що збиття трапилося у Криму. Втім, точної локації чи зброї, з допомогою якої влучили по ворожій техніці, не називають. К-27 – це корабельний багатофункціональний вертоліт, призначений для вирішення завдань протичовнової оборони флоту. Загалом, від початку вторгнення ворог втратив 325 гелікоптерів. І у живій силі втрати росіян уже понад 450 тисяч армійців. Зокрема, мінус 830 солдатів у ворога лише за минулу добу. Поменшало за вчора в окупантів і танків на 22 одиниці, а ще бойових броньованих машин на майже півсотні та арт-систем на 18. Оборонці НЕМА зі 108-ї бригади ТРО вчаться нищити ворожі цілі за допомогою сучасних технологій. Для цього обладнали собі спецклас, де використовують тренажер-імітатор пострілу з ПЗРК та окуляри віртуальної реальності. За основні мішені на моніторі літаки і гелікоптери росіян. Хоч нині певні захисники чи не найбільша пошесть, то дрони-камікадзе, на які щоночі полюють мобільні вогневі групи. В них у використанні зброя ще радянського зразка, щоправда, і з її зенітники за можливості модернізують. Чую стабільний сигнал, упередження. Пуск, ракета пішла. Сильно вражено. Це матриця у виконанні протиповітряної оборони 108-ї бригади ТРО. Віртуальний бій з російською сушкою на моніторі у VR-окулярах веде офіцер на псевдожук. Лучше ви? Звісно, лучше. Збивати цифрового ворога можна за різноманітних вихідних даних. І, як і наживо, в оператора ПЗРК «Стріла-3», що є основою вишколу, є лічені секунди. Наробити моторик. Тобто, щоб боєць, навіть закритими очима, знав, що він робить. От закрив очі і погнав. Опа, навівся і вистрілив. 40 секунд, як я казав. Оборонець на псевдохват каже, цей український комп'ютерний імітатор пострілу, заради якого обладнали спецклас, у бригаді тестують віднедавна. Такі стенди, тренажери є в учебних центрах в Україні, і в ЗСУ, і в ТРО. Але чому він такий унікальний для нас? Тому що він знаходиться поблизу передньої лінії. Він дублює повністю як і небо, як команди, які дії повинен виконувати оператор цього ПЗРК. У суворій реальності вояки 108-ї теж даються до апгрейду своїх переносних зенітно-ракетних комплексів. Ось, приміром, мисливський тепловізор на тій самій «Стрілі-3». Приспособили його для стрільби з ПЗРК «Стріла-3» у ночний період часу. Методика стрільби розказувати не буду, є нюанси. Поки що тільки тренуємося, тому що це ноу-хау, воно тільки-тільки у нас з'явилось. Так як зараз шахіди літають у нас тільки вночі, як ви знаєте, будемо полювати на них за допомогою цього пристрою.
пулемет КПВТ 14,5. Ну, збиваємо шахедів. Зенітник мобільної вогневої групи бригади на псевдобоксер працює із великокаліберним кулеметом. Та й цей радянський зразок має свої удосконалення. Ну, от у нас є планшет, камера ночного видіння. На екран у нас виходить целік. Їхня головна ціль – то іранно-російські камікадзе, що дзищать над головами майже щоночі. Проти них у хід іде усе. Приміром, старий та надійний. Ну, Дашка. ДШК. Цей усміхнений вояк – закарпатець на псевдо Вуйко, доброволець. Розповідає, поки вони майже щоночі поціляють шахеди, і по ним самим може прилетіти. Ось ці дірки у пікапі – саме про це. А то були прильоти по нас. Попадали під обстріл. Да. Прилетіли були. Хлопці були контужені, два пацани наші побратими. Зенітники 108-ї бригади кажуть, поціляти літаючи російське залізяча справа не з легких. Тож будь-які ідеї з удосконалення зброї завжди стають у нагоді. Є бажання і все буде получатися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Законопроект про мобілізацію розпочала розглядати Верховна Рада у другому читанні. Напередодні ввечері роботу над документом завершив профільний комітет. Розглянуто понад 4 тисячі правок, але до сесійної зали законопроект про мобілізацію потрапить без положень про демобілізацію та ротацію військовослужбовців. Цю інформацію підтвердив член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. За його даними, профільний комітет пристав на пропозицію головкома Олександра Сирського, який запропонував винести питання про демобілізацію та ротації в окремий законопроект. Як повідомив депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк, розгляд мобілізаційного документа у Верховній Раді почнуть з правок, відхилених комітетом, а за голосування по врахованих правках депутати можуть взятися завтра. Нагадаю, серед основних положень законопроекту про мобілізацію, які розглядатимуться, питання доглядальників людей з інвалідністю, відстрочка та бронювання для різних інституцій, обмеження у наданні консульських послуг та керуванні ухилянтами транспортними засобами. Колишній депутат від партії регіонів, який сприяв збройній агресії РФ, намагався втекти з України. 60-річного утікача піймали біля прикордонного пункту пропуску на Одещині. В СБУ повідомляють, 2020-го він став депутатом міськради Бахмута від забороненої ОПЗЖ. Під час захоплення частини регіону пішов на співпрацю з окупантами, перереєстрував власну компанію інтернет-провайдера за російським законодавством і надав доступ ФСБ до усього наявного обладнання. В такий спосіб ворог контролював інтернет-активність місцевого населення. Сам же зрадник перебував на підконтрольній Україні території і керував компанією віддалено. Йому повідомлено про підозру у виправдовуванні збройної агресії РФ проти України. Розглядається додаткова кваліфікація його незаконної діяльності і йому загрожує тюремне ув'язнення. Сполучені Штати Америки оголосили про екстрений продаж Україні запчастин для систем ППО «Хавк». Дозвіл на надзвичайний продаж військової продукції на 138 мільйонів доларів дав Державний департамент США. Там заявили, що Київ нині потребує технічної підтримки ракетних систем, а саме система «Хавк», що посилить здатність України захищати свій народ і критичну інфраструктуру. Деталі для ремонту отримають зі складів армії США, пожертвувань третіх країн, комерційних готових компонентів і нового виробництва. Вирушила до Сполучених Штатів Америки, аби взяти участь у марафоні. 12-річна Яна Степаненко, яка 2 роки тому втратила обидві ноги під час ракетного удару росіян по вокзалу в Краматорську, планує пробігти 5 кілометрів у Бостоні. Мета Яни – благодійна. Дівчинка дуже хоче допомогти захисникові, який нині проходить реабілітацію, а саме зібрати гроші для купівлі бігового протеза. Як проводжали Яну та хто прийшов побажати успіху? Дивіться далі в сюжеті. Я доручаю вам прапор міста, щоб він був з вами. І ви, коли будете бігти, щоб ви цей прапор тримали, знаєте, як прапор незламності нашої України. Це останній день Яни у Львові перед від'їздом до Сполучених Штатів Америки. Туди вона полетить уже вдруге. Перший раз була там, коли протезувалась і проходила реабілітацію протягом року. Нині ж її ціль інша. Яна планує пробігти дистанцію у Бостонському марафоні. Там взагалі дистанція 5 кілометрів ось, але скільки зможу, стільки пробіжу. Коштів мають зібрати 614 тисяч.
За гроші, які Яна планує зібрати під час участі в марафоні, буде придбано бігові протези для одного із захисників реабілітаційного центру «Незламні». Олександр Рясний втратив ногу торік на запорізькому напрямку. Під час артилерійського обстрілу уламки влучили бійцю в ногу. Її врятувати не вдалося. Нині Сашко освоює звичайний протез, але дуже мріє про біговий. Це так чудово просто бігати і мати дві ноги. Це не зрівнянне відчуття. Вже майже хожу нормально, я думаю, що подальшому і побіжу. Ще потрібно трохи побігати. Бігтиме Яна уже не вперше. Торік восени дівчинка разом з іншими пацієнтами центру бігла символічну милю незламності довжиною у 70 метрів. Але тоді вона лише освоювала протез. Нині ж вона впевнено ходить і бігає, тож і ціль відповідна. Взяти участь у бостонському марафоні Яну запросила американська фундація One World Strong, що допомагає ветеранам і цивільним, які постраждали внаслідок війни. Дівчинка готувалась до цієї події чи не щодня. В залі з фізичним терапевтом та на велотреку із тренером. Ми максимально комплексно до тої підготовки підійшли. Я поїхала в реабілітаційний центр, ми спілкувалися з тренерами, з реабілітологами, які Яну, власне, виходжували. Вона вже всіх перемогла насправді своїм характером, своєю силою волі. Залишилось тільки показати це всьому світу. У Бостон Яна їде не сама, а разом із братом Ярославом та мамою. Жінка каже, донька неймовірно змінила з часів трагедії, подорослішала та стала сильнішою. Тому вона впевнена, що Яна зможе не лише пробігти дистанцію, але й подарувати довгоочікуваний протез Олександру. Щоб хватило її сили пробігти чим більше, не треба краще, більше. І допомогти хочеться Саші, тому що в нього теж маленька дитинка, йому 5 років, і він мріє, напевно, бігти, ну, знаєте, кожен батько за свою дитину. Дуже хочеться скоріше зібрати ці кошти і подарувати йому цей протез. Кожен із нас може доєднатися, допомогти Яні втілити в життя мрію Олександра. Для цього необхідно перейти за QR-кодом, що на екрані на сторінку благодійної платформи Добро.ua, проєкт «Незламна Яна біжить заради захисника». Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Такі новини на цю мить. Оновлений випуск уже за 13 хвилин. А зараз розмовна студія з Яною Брензеєю. Тож, Яно, будь ласка, слово тобі. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.